Кремінь або медалмейкер, заслужений тренер Радянського Союзу і кавалер ордена Австралії. Все це про одну людину. Наш земляк Віктор Коваленко, знаний у світі тренер з вітрильного спорту, став прототипом головного героя художньої стрічки, яку зніматиме оскароносний режисер. Разом із паном Віктором Вінсент Ворд приїхав у Дніпро оглядати локації для зйомок і надихатися батьківщиною героя. Ідея створення фільму про світ вітрильного спорту належить київській незалежній кінокомпанії «Пронтофілм». За основу стрічки обрали історію Віктора Коваленка, найтитулованішого тренера за всю історію цього спорту. Його вихованці ледь не постійно здобувають олімпійське золото, за що нашого земляка на Заході прозвали медалмейкером. Я кажу, то навіщо про мене? Покажіть щось інше. Вони казали, ні, в тебе дуже цікава історія, бо ти вийшов з річки, вийшов з України, ви перемагали на Україні, ви були, твої спортсмени були першими в світі. Робоча назва стрічки – Кремінь. Ще одне прізвисько пана Віктора. Її зніматимуть у кількох країнах світу – Англії, Австралії, Китаї та в Україні. Взяти участь у проєкті запросили знаного голівудського режисера Вінсента Уорда, дворазового номінанта на Каннську золоту пальмову гілку. Він відомий режисурою оскароносного фільму «Куди приводять мрії». Більше дізнатися про героя майбутнього фільму режисер і завітав у Дніпро. Це художній фільм, і зараз я працюю над написанням сценарію до нього. В центрі уваги – ранні часи життя героя. Можливо, ця робота триватиме десь 2 роки, перш ніж почнуться самі зйомки. А подорож сюди мені потрібна для збору матеріалу. Головну роль гратиме ще один наш земляк – Олег Шульга, актор Дніпровського театру «Віримо». Сюжет фільму розповідає про життя Віктора Коваленка у Дніпропетровську, починаючи з 1950 року, а потім – шлях становлення успішним тренером. У тренуваннях дуже багато часу приділяється бадмінтону. Причина тому – темп. Вітрильний спорт – не штанга чи боротьба. Якщо ти тільки сильний, то ти в ньому не здобудеш перемоги, бо треба бути ще й рішучим, мудрим, а інколи обережним, каже тренер. Ти повинний рухатися і робити рішення дуже швидко і під час рухання, і під час боротьби, і ти повинен бачити свого опонента, бачити його очі навіть, куди він дивиться і які емоції в нього в очах. Здебільшого цей спорт обирають через воду. Вона несе енергію та водночас прохолоду. Свого часу вона і Віктора полонила. Як не обрати вітрильний спорт, коли в нас є такий красень, як Дніпро, жартує спортсмен. Будь-яка людина, особливо молода, приходить у спорт на воді, гребля, каное, байдарка чи вітрильний спорт, вони назавжди остаються там, назавжди, бо Дніпро входить у серце. У Дніпрі медалмейкер затримається на кілька днів, потім повернеться в Австралію, а звідти – прямо в Японію, готувати своїх чемпіонів до наступних Олімпійських ігор. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.